На Снятинщині вбито працівника міліції. Загиблий 33-річний прапорщик міліції Тарас Вірстюк, батько 7-річної доньки. Ще 28 квітня він у форменому одязі виїхав на роботу, однак до місця служби не прибув. Після дводенних пошуків його тіло знайшли на полі Снятинського району. Безпосередні колеги Вірстюка не звірять, що причиною розправи могла стати професійна діяльність, адже він працював помічником оперативного чергового в Снятинському райвідділі. Ні, не пов'язую. Я рахую, що немає ніякого зв'язку між його професійною діяльністю і з тим, що сталося. Ну, обов'язки в нього це була передача інформації, яку переймав черговий, він передавав її по комп'ютеру далі до Франківська. Правоохоронці вже відтворили події дня, коли зник міліціонер у рідному селі загиблого. По дорозі до Снятина підібрав мікроавтобус з місцевими мешканцями. Саме цей транспорт пізніше бачили свідки в полі, де виявили тіло вбитого правоохоронця. На його тілі зафіксували численні ушкодження та ножові поранення. Фахівці встановили особи причетних до злочину. Їх наразі розшукують. Вони були знайомі попередньо, оскільки це жителі одного району, сусідніх сіл, в школі вчились, перетинались десь на клубах, на дискотеках, між ними були певні стосунки. Ми зараз навіть володіємо інформацією, що з одним із них були певні інциденти, але в інтересах слідства поки що я не буду цього коментувати. Причетним до тяжкого злочину загрожує покарання від 10 років до довічного ув'язнення. Міліція звертається до всіх громадян, які володіють будь-якою інформацією, що допоможе встановити місце знаходження та затримання винних осіб, звернутись до правоохоронців.